За вікном листопад, на вулиці ще тепло, втім незабаром куртки, шарфи, рукавички та теплі черевички стануть повсякденними. Втім, потрібно дбати не тільки про себе, а й про своє авто. З настанням холодів водії повинні замінити літні шини на зимові. Пан Сергій, до прикладу, свою ластівку перевзув ще 2 тижні тому. Міняю шини, бо це на зиму безпечно для себе, ввожу дітей в школу. Саді кругом. Пан Юрій – водій з багаторічним стажем. Щороку, а точніше двічі на рік, восени та навесні, купує для свого авто нове взуття. На часі зимове. Безпека руху – це понад усе. Тому і міняємо шини. Подивилися, що по погоді, що от вже повинно бути, значить, погіршення погоди, і приїхав міняти шини. Для того, щоб перевзули авто, довго чекати не потрібно. Це займає від півгодини до години часу. Зриваються колеса, сперва гайки, потім піднімається машина, знімаються колеса з машини, бортируються, звісно. На другу резину і потім балансування встановлюється знову на машину. Зимові обновки для авто не розкіш, але річ не дешева. Самі шини обійдуться у понад 6 тисяч гривень. Від 400 доведеться заплатити за роботу майстрів. Китайські виробники мають ціну в залежності там від малюнка протектора в середньому від 1200 гривень за одне колесо. Корейські виробники, європейські – від 1500 гривень і вище. Заміна шин, до слова, не вимога законодавства. Це власна воля кожного кермувальника. Штрафувати за літню гуму взимку патрульні не будуть. Це й не додаткова причина зупинки. Керування транспортним засобом у осінньо-зимовий період потребує більшої уважності від водіїв, тому ми рекомендуємо дотримуватися безпечної швидкості для руху, збільшувати дистанцію з транспортними засобами, що рухаються попереду, дотримуватися неухильно правил дорожнього руху. А ще все-таки перевзути авто. Літня гума при низьких температурах втрачає свою ефективність. Зимова ж має ряд переваг. Менший гальмівний шлях, краще щеплення з дорогою тощо. Тож це не вимога, це гарантія безпеки. Шановні автовласники, не чекайте першого снігу, перевзувайте гуму зимову завчасно, це безпека ваша, ваших родин на зимових дорогах. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ8+.